Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин у студії Марія Котенко. Станом на 16-ту годину на Тернопільщині в усіх населених пунктах, які вчора були знеструмлені через негоду, відновили електропостачання, повідомив головний інженер Тернопільобленерго Степан Барків. Зазначу, через стихію було вимкнуто 246 підстанцій, знеструмлено 58 населених пунктів. Найбільше було вимкнень у Збаразькому районі – 7, у Гусятинському – 4. По дві лінії було у Борщівському, Кременецькому, Тернопільському і Бучацькому, у Зборівському, Лановецькому та Підволочиському по одній лінії. Тридцять вісім багатодітних матерів з Тернопільщини отримали сьогодні почесні відзнаки «Мати-героїня». Почесне звання «Мати-героїня» мають жінки, у яких п'ятеро і більше дітей. Багатодітних матерів нагороджують в облдержадміністрації. Олена Гонтарук-Спочаєва – мама 10 дітей. Найстаршому синові 19 років, наймолодшому – 3,5. Жінка має свій рецепт створення благополучної родини. Перш за все, любові діти потребують. І безкорисливості, мені здається, потребують. Ну і треба самому бути прикладом для дітей, і сім'я повинна бути прикладом для того, щоб їх вдало виховати, і вони виросли хорошими людьми. Ірина Чайка з Чорткова виховує п'ятеро синів і одну доньку. Каже, бути багатодітною матір'ю нелегко. Сьогодні важко вижити багатодітній матері, але мені допомагають твої діти, допомагають мені сила волі, що завтра буде все добре, і підтримка рідних, саме головне. Десятирічний Захар приїхав до Тернополя разом з мамою, аби зняти на телефон її нагородження. У мене 4 брата, і я 5-й, і ще одна сестричка. Нам дуже весело всім вдома разом. Старші мені допомагають уроки виконувати. Ми допомагаємо мамі мити посуду, прибирати там і присосити, і мити вікна. Мама 7 дітей із Шумщини Зоя Кондратюк розповідає про успіхи найстаршої донечки, якій нещодавно виповнилося 20 років. Вчиться в Київському податковому, поступає на магістратуру. І моя гордість для моїх дітей, і моє, щоб вони були не самі здорові, всім мамам, і батькам, і терпіння, і здоров'я. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. За 10 років цю відзнаку у нашій області отримали 6550 матерів, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Понад тонну одягу, взуття, іграшок за 2 тижні принесли громадяни у 2 соціальні контейнери вулиці Острозького, 32. За словами керівника фонду «Добрих людей» Ігоря Костюка, бокси облаштували для малозабезпечених. Ігор Костюк показує контейнери, в яких тернополяни залишають для потребуючих необхідні для життя речі. Бокси захищені, з боків мають наліпки з рекомендаціями, що саме сюди варто класти, а чого не потрібно. Контейнери, вони металеві, закриваються на колодки, механізм є механічний, типу, що туди можна закинути, а назад вже, щоб витягнути, потрібно відкривати ключом. В загальному це захищено, ну, якщо дуже захотіти, звичайно, що можна щось їх пошкодити. Ну, на сьогоднішній день тернополяни, гості міста виявляються досить адекватними, спокійними, ніяких хуліганських, варварських дій не було вчинено. Туди може поміститися один величезний плюшевий ведмідь або ж там близько 300 кілограм взуття, в залежності, чим будуть допомагати люди. Ми до цих контейнерів дивимося день через день, щоб не нагромаджувалося, щоб зразу забирати, сортувати. Тобто близько там 200-300 кілограм одягу туди спокійно поміщається. Після того, як бокси повністю наповнені, волонтери виймають зібране. В цьому приміщенні зберігаються зібрані речі – верхній одяг, взуття, сумки, іграшки і навіть постільна білизна. Щотижня 10 волонтерів займаються сортуванням та роздачею зібраних речей.
В соціальні контейнери тернополяни кладуть одяг для людей різного віку. Павло Бойко каже, головна вимога – речі мають бути чисті. Тернополяни приносять дуже активно цей одяг. Він чистий і бажано, щоб тернополяни таким чистим його і приносили. Бо до нас люди приходять, ми ж не маємо тут умов, щоб його десь прати чи просувати, то хоча б, щоб люди вже приносили готові для роздачі. Можна приносити чистий одяг, взуття з парами, постільна білизна для ліжок, не можна приносити розпороване взуття, старі матраси і брудний одяг. Вибрати для себе усе необхідне люди можуть щонеділі з 11 до 18 години. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Соціальний контейнер у Тернополі є також на вулиці 15 квітня 1. До кінця року таких контейнерів у Тернополі має бути 10, повідомив Ігор Костюк. Тернополянин Олег Синовець, який організував акцію протесту «Врятуй парк», готує позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу у парку Національного відродження в Тернополі. Також, за його словами, 8 серпня активісти прийдуть на сесію міської ради, аби привернути увагу до забудови депутатів. Зазначу, вчора, 30 липня, у парку Національного відродження вдруге за місяць відбулася акція протесту. На ній побувала Богдана Сарабун. Це парк Національного відродження по вулиці 15 квітня у Тернополі. Близько 50 тернополян о 19-й годині тут розпочали акцію протесту «Врятуй парк». Вони виступили проти побудови спортивного комплексу на території парку. Акція у нас цілий є, щоб донести до людей інформацію. Перше – це взагалі висміяти те, що ганебне явище, яке відбувається позаду мене. Тобто ці хлопці, які продаються просто за гроші, найманці їх можна називати, тітушки, найманці, хто як називає. До протестувальників вийшов представник інвестора, юрист Володимир Оленяк. Він показав дозвільні документи на будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування під назвою «Вулична академія». Той же самий дозвіл від 22 січня 2018 року. Що фальш? Ми знаємо, які дозволи видають міській раді, ми знаємо, як обіює міська рада. Я вас хочу запитатися інше. Ви визнаєте таку державу, як Україна? Так, визнаю. Їхнє законодавство визнаєте? Так, визнаю. Слава Богу. В даному випадку можу сказати, що все відбувається дійсно будівництво на законних підставах. До всіх є відповідно отримані всі дозвільні документи. Не розумію, чому люди стверджують, що це є незаконна забудова. Якщо в когось є будь-які сумніви, обґрунтовані мається на увазі, тобто вони мають право звернутися в відповідні чи правоохоронні органи, чи контролюючі органи виконавчої влади, у нас є такі, чи в суд той же самий. І, відповідно, скасувати ті ж самі дозвільні документи і таким чином заборонити будівництво. На даний момент, наскільки відомо, не існує жодної заборони щодо проведення даного будівництва. Це є соціально-спортивний центр. Він має відношення до якогось спорту, цей соціально-спортивний центр взагалі? Звичайно. Ви знаєте, що такого визначення в містобудівній документації соціально-спортивний центр не існує? Немає такого визначення в містобудівній документації? Чим це передбачено? Що передбачено? Ви зараз посилаєтесь на якусь документацію? Так, так. Чим вона передбачена? Є спортивні споруди, є там різні об'єкти, а такого поняття як соціальний, це просто видуманий факт. Як видуманий? Дозвіл не може бути виданий, я навожу вас в оману. Нема там печатки, там вона не читабель. Сюди приходить представник забудовника, не попка, без печатки. А приходять, приносять копію проєкту. Отут вивішують на стіні, що буде забудовано в реальності. Тут недурні люди зібралися, які розберуться. Ви нам доведіть, що буде будуватися те, що ви кажете. Спорткомплекс, так. А коли замість того, щоб довести те, що буде будувати спорткомплекс, а виставляють хлопців, виникає підозра, що будують не те, що кажуть. Боїться, що порвуть проєкт, викладіть в інтернеті, хлопці. Ще минулого разу пропонували представнику, сфотографуйте і викладіть проєкт в інтернеті.
Ми також поспілкувалися з одним із охоронців забудови Дмитром Патиковським. Він розповів, що працює тут різноробочим. Ми офіційно працюємо на роботі. Кожна людина має право працювати, де вона хоче. Правильно? Ми кожен громадянин України, і я рахую, що зроблена нами робота просто не повинна бути знищена. А то прийшли люди, тут закидають, то більше ночі була ситуація, що вночі прийшли до людини, яка охороняла тут будівлю з ножами. Це не обов'язково має бути один спорткомплекс. Це ціла структура, яка дозволяє приймати змагання на міжнародному рівні. Без готелю і без того самого ресторану ми просто змагання не зможемо прийняти людей, які приїдуть до нас сюди, розумієте? Навіть які будуть спостерігати за цим видом спорту, які приїхали дивитися. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні на Тернопільщині до кінця дня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. В області температура повітря коливатиметься від 25 до 30 градусів тепла. Медико-метеорологічна ситуація другого типу. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 19-й годині. На все добре.